У середині Львова розкопали мури низького замку князя Лева, а саме внутрішню частину королівського двору між середньовічними кухнею та вежею. Знахідку датують 15-16 століттям, але вона може виявитися набагато старшою. Перша згадка про низький замок датована 13 століттям. Його звів син Данила Галицького Лев, а згодом переніс сюди княжий двір. Всередині був палац, каплиця Святої Катерини з дерев'яною дзвіницею, а також судові та архівні приміщення і в'язниця. Однак досі історики не знали точно, де саме були розташовані ці споруди. Відповідь на це питання і мають дати розкопки. Пошуки триватимуть ще 3 тижні. Що видно, куди прямує ця стіна низького замку, вона прямує на схід. Ми туди не можемо копати, будемо копати на північ. В пошуках все-таки церкви Святої Катерини.